Світові лідери збираються в Аргентині на саміті Великої двадцятки. На жаль, його вже можна назвати невдачливим. По-перше, Ангела Меркель пропустить частину першого дня, її літак зламався, тож довелося затриматись у Європі. По-друге, Дональд Трамп несподівано змінює свій графік. Він скасував офіційні переговори з президентами Туреччини та Південної Кореї. Відбудуться лише неофіційні бесіди. Також президент США відмовився від зустрічі з Володимиром Путіним. І оця новина і приємна, і суперечлива водночас. З одного боку, добре, що Трамп напряму пов'язав загострення в Азовському морі з неможливістю переговорів з російським президентом. Це точно підсилює позицію Сполучених Штатів, які вимагають від Росії негайного звільнення полонених. Проте це також може означати, що Трамп не захотів особисто тиснути на Путіна.